То-то-то-то, хо-хо-хо, ви ще спите, піднімайтеся, до вас гості прийшов Дід Мороз та Снігуронька. Доброго ранку, з наступаючим усіх вітаємо, з наступаючим 2012 роком. Ну, ще поки що 30 грудня. 30 грудня, але вже ось-ось Новий рік, і хто не впізнав, у студії «Ранку» на Поділлі для вас працює Дід Мороз Олексій Ленков та Снігуронька Юлія Соколова. І сьогодні справжній, ну як справжній, український Дід Мороз та Снігуронька. Так, і бачите, у студії «Ранку» на Поділі з'явився Дід Мороз та Снігуронька, і в студії Завірюха, Сніжок, все прекрасно, все чудово. Повіяло холодом трошки. Сподіваємося, що і погода побачить і сподобається, вона потішить нас таким самим Сніжком. Важко говорити в цій бороді, я тобі скажу, Юленько. Так, нелегка ця робота бути Дідом Морозом. Нелегка ця робота бути Дідом Морозом. А ще сьогодні приємність, яка сталася у нашому колективі творчому, це у нас свято, день народження нашого режисера програми «Ранок на Поділлі» Валентини Ніколаєвої. Валенька, Валя, ми тебе вітаємо. Тобі привіт, Валя. Ну, якийсь сюрприз для Валі робити, це дуже складно, тому що Валя з нами зараз працює, вона завдяки їй, ви бачите нас. Сніжиночки, Сніжок, вона все це зробила, щоб наш ефір був сьогодні такий святковий. Замала нашу студію, можна так сказати, снігом. Замила сніженьками, подарувала справжню атмосферу новорічну Діда Морози та Снігуроньки. Ну, а ми зараз будемо продовжувати цю таку тему новорічну і зараз послухаємо пісеньку «Зимова» називається вона. Так, давайте, дивимось. Расплавились и обгорели. Достало это нега. Я хочу снега, снега, снега. Песок, жара, он инклюзив. Я в позе, к низу пуза. Бармен, будь человеком. Посыпь меня снегом, снегом, снегом. Передайте Дед Морозу, я скучаю по морозу. По снеговикам, по снежинкам и по снежкам. Подари мне 3 месяца снега, чтобы падал на голову с неба. Солнце забери, просто подари снега, снега, снега. Подари мне 3 месяца снега, чтобы хлопьями сыпался с неба. Море забери, просто подари снега, снега, снега. Сигарой у бара я спрятался от загара. Я строю план побега, где много снега, снега, снега. На пляже или даже в бассейне с гидромассажем. Хочу в сугроб с разбегу и за шиворот снегу, снегу, снегу. Передайте Дед Морозу, я скучаю по морозу. По снеговикам, по снежинкам и по снежкам. Подари мне 3 месяца снега, чтобы падал на голову с неба. Солнце забери, просто подари снега, снега, снега. Подари мне 3 месяца снега, чтобы хлопьями сыпался с неба. Море забери, просто подари снега, снега, снега. Снега.
Снігу, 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 хочеться снігу, в студії він у нас є. Я сподіваюся, вже понаписували всі листи до Діда Мороза. Якщо ні, то принаймні приготуйте місце, де Дід Мороз може залишити подаруночок під ялинкою біля каміна, я не знаю. Так, сьогодні до нас гості завітає справжній Дід Мороз та Снігуренька і розкаже, як це бути дійсно справжнім так. Дідом Морозом, тому що ми ще молоді. Розкажуть, як це нелегко, коли тебе за бороду смикають, коли вимагають там нереальних подарунків. Нелегка це справа Діда Мороза, нелегка. Так, а ще ви дізнаєтесь про відмінності Санта-Клауса від нашого справжнього Діда Мороза. Тобто ми вам покажемо, які Діди Морози бувають у світі. А зараз давайте розімнемося, зарядочку зробимо перед святами, щоб бути жвавими, енергійними. Поїхали розминатися. Здравствуйте, мы сегодня с вами проработаем комплекс упражнений, направленный на проработку верхнего плечевого пояса. Приступим. Первое упражнение. Исходное наше положение. Ноги на ширине плечей, колено мягкие, живот подтянутый, спина ровная, плечи опущены. Руки держим перед собой, гантели развернуты в разные стороны. Делаем медленно подъем вверх и вниз. Плечи опущены, выше плечей не поднимаем. Вверх. Вниз. Вверх выдох. Вниз вдох. И в темпе. Поехали. Хоп. Хоп. Держим центр сильным. Ноги мягкие. Еще. Хоп. Не забываем дышать. Вдохнули в начале упражнения, выдохнули в самом конце. Еще. 4. 3. 2. Задержали вверху, опустили. Круг плечами назад, вперед. Перейдем к следующему упражнению. Развернем гантели ладонью вперед, локти прижмем к корпусу, проработаем наши бицепсы. Вверх, вниз, вверх, вниз. Вверх выдох, вниз вдох. Еще выдох, вдох. И в темпе. Хоп. Хоп. И еще две восьмерки. 8, 7, 6. Не забываем дышать, не задержим дыхание. Наши руки станут подтянутыми, красивыми. Еще 4. Вы еще не заснули? Еще 4. Мне подсказывает мой ассистент. 2. 1. Опустили. Круг плечами назад. Вперед. Сделаем следующее упражнение на плечо. Сделаем наклон корпуса вперед. Спина ровная. Гантели висят под плечом. На два счета сделаем подъем рук. Разведение рук в разные стороны. Вверх. Вниз. Выше уровня плеча не поднимаем. И еще. Медленно вверх. Медленно вниз. Вверх. Вниз. В темпе. Еще. Вверх. Спина ровная, ноги мягкие. Голова не провисает. Смотрим перед собой. И еще 8, 8, 7, 6, 5. У нас работает задняя поверхность плеча. И еще. Вверх. Вверх. Задержали вверху. Опустили. Поднимаемся в исходное положение. Ноги мягкие, проверили. Живот подтянутый, спина ровная. Сделаем еще одно упражнение на бицепс плеча. Руки вдоль корпуса. Делаем подъем вверх. Вниз. Гантели направляем к плечу. Вверх и вниз. Полностью выпрямляем руки. Вверх. Вниз. Вверх. Еще выдох. Вниз. И в темпе. Хоп. Хоп, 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 хоп. Не забываем дышать. Ноги мягкие, центр сильный. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Задержали вверху. Опустили. Сделали круг плечами назад. Вперед. Я думаю, мы сегодня хорошо проработали мышцы рук. До свидания.
Йоленько, я тобі скажу, нелегка справа це бути Дідом Морозом. Та в нас з тобою мало досвіду, я не впевнений, що ми сьогодні потішимо справжнім діддоморозівським і снігурівським колоритом наших глядачів, тому, мабуть, треба покликати нам до допомоги професіоналів справжнього Діда Мороза. І Снігуреньку, давай покличемо. Давай, як знаєш, як в садочках так. Дітки роблять. Дід Мороз! Ви з нами, шановні глядачі! Дід Мороз! Дід Мороз! А, чую я усіх! І до вас пішу усіх! Розгуляйтесь, хуртовини, гніться сосни та ялини. Все, що є у лісі тут, хуртовини заметуть. Бережіть ви руки, ноги, затуляйте щічки ліс. Ходить, бродить по дорозі дуже добрий дід Мороз! Добрий день, мої любі малятка, мої солоденькі хлопчики і дівчатка. Доброго дня вам, шановні дорослі. Ви знаєте, як кажуть, новий рік вже у дорозі, незабаром і на порозі. З'явиться з веселим сміхом, всім на радість і утіху. Новий рік, чудове свято, і побажань у нас багато. Рік новий, казковий час, хай здивує щастям вас. Рік добра і рік кохання, тож приймайте привітання. Будьте добрі і здорові, побажаємо любові! Будьте гарні та красиві, чарівні і жартівливі, мудрі, добрі, працьовиті, до людей не гордовиті, хай міцним здоров'я буде, ну а лихо хай забуде. І щоб традиції нашого великого народу множилися від роду й до роду, йдіть до мети твердим та дужим кроком. Щастя, здоров'я усім вам, з наступаючим новим роком! Доброго ранку, ми вас вітаємо в нашій студії. Доброго ранку, доброго ранку. Так, у нас сьогодні в студії Дід Мороз в квадраті і Снігуренько. Чекайте, а яке ж свято без святкового хороводу? Давайте станцюємо! А ну ставайте колом! І 3-4 згадуємо дитинство, тому що Дід Мороз – це родом з дитинства, так? У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. І іншу сторону. Жовтим лісом Дід Мороз, червоним його ніс. Він зайчика, стрибачика, у торбі нам приніс. Він зайчика, стрибачика, у торбі нам приніс. Справжнє свято, справжній Дід Мороз у студії ранку на Поділлі. Ну нам, Юлько, з тобою ще треба вчитися і вчитися. А не навіть от голос не такий ствердний, не такий справжній, як у нашого справжнього гостя, справжнього Діда Мороза. Дідусю сідай. Так, дякую, відпочити, бо довго йшов до вас. Ну, розказуйте, Діду Морозу, як у вас справи? Знаєте, я почну з старого акторського анекдоту. Значить, підходять до актора, ну, скажімо, там, Івана. Кажу, Іване, ти знаєш, прийшла телеграма з Голлівуду. Там головна роль в тебе, пакуй валізи і бігом на літак. Треба, тому що... От, терміново. Терміново. Іван подумав, почухав потилицю і каже, ви знаєте, хіба що після Нового року, бо зараз в мене Діди Морози. Тобто роль в Голлівуді не хвилює, а Діди Морози для малечі нашої. Ну що, зараз... Роботи, мабуть, не почати крати. До всіх діток встигає Дід Мороз завітати. Стараємося, бо, як кажуть, у нас акторів жнива, і стараємося всіх підійти, подаруночки, гарне слово сказати. Тому що це, як кажу, Новий рік, це навіть і для дорослих, це як родом з дитинства. Ми всі родом з дитинства, так? І всі ми якось сподіваємося, хоч може і не віримо, але сподіваємося на якесь чудо, що Новий рік принесе нам здоров'я, щастя, якийсь достаток. В цьому, мені здається, полягає щастя. А що ще треба? Щоб були здорові наші дітки.
Звичайно, щоб та. В кого мама, тато, що теж довгі роки життя були. Ну і дійсно, щоб і достойне життя було в нашій країні. Оце Дід Мороз, в мене посох чарівний, то може я його почаклую. Може так і буде. Він шелестить, то я так тихенько. Звичайно, і якщо вірити в казку, то казка обов'язково буде з нами. Але ж ви не тільки перед дітворою виступаєте, ви ще перед дорослими. А як же, звичайно. До речі, от хто вибагливіша аудиторія, дорослі чи дітлахи? Ви знаєте, з дітлахами якось легше, тому що вони вірять тобі. Ну так. І ти можеш наговорити, вибачте, там, ну, нафантазувати так, вони тобі вірять. Дорослі, вони вже прагматичніші, їм вже треба так не розказувати, щоб вони тобі повірили. Або, ну, звичайно, аж під ранок, тоді вони вже добре повірять, якщо вже добре працювати. Я от головний Дід Мороз області був, очолював парад Дідів Морозів, який був 19-го якраз на Миколая. Коли ялинку відкривали, так? Ми проходились по нашому місту, і дорослі, я вітав дорослих. Ігор Сторожук, хто не впізнав. Так. І теж запрошую о 2-й годині ночі після зустрічі Нового року, це буде 1 січня, у нас буде дискотека на нашій головній площі, де ваш покірний слуга Дід Мороз привітає усіх з Новим роком і надасть слово міському голові Сергію Мельнику, який теж привітає усіх наших рідних мельничан. Тому головний Дід Мороз області з'явиться перед вами 1 січня. Та, так, з побажаннями всього найкращого у Новому році. Я думаю, що так здійсниться. З легкої руки Діда Мороза. А вже сьогодні, 30 січня, Дід Мороз в програмі. Грудня. Я січня вже сказав. Вже живу майбутнім. 30 грудня Дід Мороз у нашій студії «Ранку на Поділлі». Але новорічні персонажі, от це справа така серйозна. І, мабуть, не кожному дається. От як у вас так сталося, що почали от грати Діда Мороза? Грати, ну, ви знаєте, ми все-таки актори. Так. Ми повинні вміти перевтілюватись. Тому, якщо ми не вміємо, то нам нема чого робити в цій професії. І тому, я вам скажу, я почав з Дідів Морозів, коли я навчався в театральному інституті Карпенка-Карова в Київському. І я жив, як сам хмельничанин, проживав в гуртожитку. От. І бувало, що ми так додому було їздити, не їздити, лишались в гуртожитку, всі студенти, перевдягались в образи, хто в Діда Мороза, а хто, ми ж на протязі року грали якісь уривочки, кожен свій образ переодягався, і ми такий капустничок робили. Так весело було, молоді, здорові, затяті. Та це ви що, це згадується, любо згадати мені. Галина, а як у вас от образ Снігуреньки? Для мене самий вдячний глядач – це дітки. І коли ти бачиш ці чарівні оченята, коли вони горять, ти хочеш працювати ще більше з максимальною віддачею. Адже хочеться створити казку, донести добро до діток. А взагалі дуже просто. А ви в дитинстві ким були на новорічних ранках? Найчастіше? Перша моя головна роль в казочці «12 місяців». Так. Головну героїню грала, так? Так, воно дуже запам'яталось із-за того, що воно було перше. А от цікаво, пам'ятаєте якийсь найкумедніший випадок у вашому житті, коли ви були Дідом Морозом Снігуренькою? Які це були от люди, які вас, можливо, розсмішили? Ну, навіть у Діда Мороза без курйозів, я підозрюю, не буває. Так, у вас щороку, напевно, щось таке є, що запам'ятовується? Ну, в мене що запам'ятовується, що якщо треба, я от передягаюся в Діда Мороза, і мені треба буде дійти до головної площі, то я не можу так просто дійти, щоб не був такий, мене не задьоргали обшарпаний. Тоді я дивлюся бігом перед сценою, дивлюся в зеркало, тому що борода з цього боку, вуса з цього боку. І поки я одягнусь, тому що всі хочуть доторкнутися до посоха, до Діда Мороза, обняти, поцілувати та ще й сфотографуватися. Ну, так. Тому це такий курйоз, що я дивлюся на себе в зеркало і дивлюсь, боже, хіба це Дід Мороз. Раз бігом, це на місця і пішов. А мені найбільше запам'яталося, у нас була казочка «Золоте курча», я грала роль лисички. І мені сподобалось те, що дітки наскільки повірили, що залучилися, підійшли на сцену, і буквально за кактуса підходить дівчинка до мене із такими претензіями. Ну, здрасті! З такими емоціями я розгубилася. Ну, власне, так. Дітки – це найвдячніший глядач, власне. А якщо підсумовувати 2011 рік, в житті Галини Іванової та Ігора Сторожука, що сталося, те, що запам'яталося найбільше?
Саме в театральному житті? Чи... Взагалі в житті. У мене 2011 рік для мене повністю змінив. Я поміняла місце роботи, я одружилася. Так, повністю кардинально все змінилося. На краще. Ну, а в мене як? Я, ну, по душі своїй актор. Але так склалося, що мені прийшлося зайнятися режисурою. От. І перша режисура в мене почалася з того, що була АЗА 2011, де я ставив сценічні бої. А після цього якось мене запросив такий в нас є місцевий письменник Ярослав Мельничук поставити «Заповідь з майбутнього». Це на основі Тараса Григорія Шевченка поеми «Безсмертної, пророчі, мертвим і живим». І ненарожденим землякам в Україні, і не в Україні, мої дружні послання. Так що я ще і трошки рухаюсь вперед, вже режисурою займаюсь. Ну і очолив театр, став з 1 листопада художній керівник театру імені Михайла Старицького. Власне, а що чекаєте від 2012 року? Якщо в творчому плані, бо я вже так як керівник, так собі так думаю, у нас дуже багато нових постановок. У нас дуже цікава буде і потрібна постановка «Богданова правда», те, що Ярослав Мельничук написав, тому що наше місто носить ім'я такого видатного гетьмана і наша область, як Богдан Хмельницький. І потрібна вистава, потрібна, тому що Корнійчук писав з тої ідеології, яка була. А зараз, тобто, воно і назва така, «Богданова правда». Отакий. Не просто як про політичного діяча, і про політичного діяча, але як про людину. Зі всього і слабкість є, і якісь розумні думки. Тобто, все, що в нас є в людині, все так в один образ ми об'єднали. Ось такими от серйозними справами займається Дід Мороз, і такий насичений в нього графік. А Галина що чекає від Нового року? Я чекаю, щоб наступний 2012 рік був насичений тільки хорошими, позитивними подіями в нашому житті. Бажаю щастя, радості, здоров'я і всього-всього самого найкращого. Ну що ж, повертаємося, мабуть, в чарівні образи. В чарівні так, образи. І будемо вітати наших глядачів з Новим роком, який вже ось завтра буквально настане. Піднімаємося, ми будемо до чарівного посуху доторкнутися і загадати бажання. Загадуйте всі. Загадуйте, загадали? Загадали. І ви простягуйте руки, простягуйте всі телеглядачі, простягуємо. Чарівний посох, всі мрії збуваються, якщо їх правильно загадати і щиро, по-справжньому. Ну і побажання від Діда Мороза, головного Діда Мороза Хмельницької області нашим глядачам. Я скажу вам просто від душі, я бажаю усім вам, і дорослі, і малі, міцного здоров'я, довгих років життя, достатку. І всього найкращого, і всього того, що ви самі собі побажаєте. Всього найкращого вам! Живіть в мирі та любові! З наступаючим 12-м роком! Ви не перемикайте, продовжується «Ранок на Поділлі», буде багато цікавого новорічного, а ми ще пісеньку якусь можемо заспівати. Давайте ще знову. І у лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Дід Мороз та Снігуронька у програмі «Ранок на Поділлі». Не перемикайте, ми продовжуємо. Щасти вам! До нових зустрічей! Здоровенькі були мої любі шанувальники мого прогнозу погоди на каналі «Поділля Центр», про який розповідатиму на 30 грудня. Оце мій приятель якось розповів одну бувальщину з ним. Каже, ми з сусідами утрьох на саміт зібрались, поки наші благовірні на ринок подались. Отож, згідно протоколу, пляшки дві на трьох взяли і закусити, слава Богу, дещо в домі теж знайшли. Чинно, гарно, по чарчині ми перехилили. Шкоринкою занюхали та й саміт відкрили. Не торкаючись одразу до проблем глобальних, ми взялися до найближчих, до регіональних. Є одна проблема, мене Коля починає. Несанкціоновано в город мій хтось все залізає. І ліцензії падлюка, звичайно, немає. Але мої помідори дощенту збирає. Петро каже, моніторинг треба би зробити. А я кажу, може ліпше пса туди пустити? Сонце гріє, гудуть бджоли, вітрик повіває, іде саміт повним ходом. Все хтось наливає.
Поки той саміт трьох дружків триває у розпалі, давайте тим часом, шановні телеглядачі, подивимось прогноз погоди. Приміром, 30 грудня на заході України теж пролітатимуть мухи чи топ-джоли у вигляді снігу разом з північним вітром до 9 метрів, який вночі принесе 9 градусів морозу, а в день одного і тиску трохи вище норми. Північ України опадів не забажає, хоч сюди й примчить той самий північний вітер до 7 метрів, але вночі він дотягне на шкалі до 12 градусів морозу, а в день до 5. Схід України захоче зірвати вночі джекпот, бо дотягне майже до 20 градусів морозу, вдень зменшить наполовину. Але тут витатиме тиск вище норми разом з північним вітром до 10 метрів. Південь і собі замовить морозцю, який вночі триматиметься на позначці мінус 12, вдень нагріється лише до мінус 4. Сюди також із півночі примчить вітер до 12 метрів за секунду, який опадів не принесе. А що ж той саміт трьох дружків? Після чарки десь п'ятої Петро резюмує. Дуже мене поліція, панове, турбує. А Микола аж підскочив, мов його савтяла. Та ти що, невже Марія ембарго наклала? Та при чому тут Марія, я кажу про гроші. Бо з грошима у нас справи дуже нехороші. Гривня пада, ціни ростуть, жахлива квартплата. Всі ці біди народила поліція клята. Тут Микола зареготав і я посміхнувся. В тебе що, Микола каже, баняк провернувся. Те, що діється з грошима, інфляція зветься. А поліція то Петре з іншого береться. Сонце гріє, гудуть бджоли, вітрик повіває. Іде саміт повним ходом, все хтось підливає. Поки ті хлопці підливають, давайте тим часом заглянемо в столицю, де 30 грудня буде не гірше, як на півдні. Вночі тріщатиме морозець до 12 градусів, день попустить лише до 5 з мінусом. Хазяйнуватиме тут північний вітер до 9 метрів, який чомусь відмовиться від снігу. А що ж там хазяїн саміту? Проблем море і всі треба нагально рішати. Тож мусив я, каже, ще з комори банку вина взяти. Про Корею говорили, і про Близький Схід, і про Гану, про Гвіану, про весь білий світ. Вже й горілочка скінчилась, і вино допили. Є консенсус. Всі проблеми ми вже рішили. Петро влігся під черешню, біля пса вмостився і захрупів, немов трактор, аж лист затрусився. І Миколу втомив саміт, сон його здолав, хропе гучно, на стіл зручну голову поклав. Я теж ходив придивлявся, де б його спочити, де змучену голівоньку трохи притулити. Поки хлопці домагаються консенсусу, давайте повернемо на нашу рідну Хмельниччину, де на її заході в день хлопцям ще пригріє до 3 градусів тепла. Вночі, правда, змерзнуть до 10, разом з північно-західним вітром до 9 метрів за секунду. Ще снігом присипатиме. Північ буде із заходом, наче близнюк. Всі погодні параметри спише. Не судилось хлопцям відпочити, в тому розігнати? Бо вернулись жінки наші, щоб брифінг почати. Як є саміт, то є й брифінг. Традиція добра. Але брифінг замінила теракція кобра. Розгорталися події блискавично, як в кіно. Не рятує ні горілка, ні духмяне вино. Схід області від тих подій вночі змерзне до 11 градусів. День нагріє до мінус 2 разом з північним вітром до 9 метрів, але без сніжку. Південь навпаки буде зі сніжком, але вночі з морозцем до 9 градусів, а день до 1 із тим вітром, що й на сході. А які ж там події на саміті? Мов торнадо по саду Марія літала і на Петра дуже строгі санкції наклала. А кажучи по-простому, дуже лупцювала. Ні Петра, ні свої руки вже не шкодувала. Були санкції жахливі, аж пес налякався, з переляку чкурну кудись 3 дні не вертався. А Миколина Оксана – дипломат в усьому. Взяла Колю за чуприну і повела додому. Може, вдома геноцид був і були тортури? Та дізнатись неможливо – закриті структури. Через день Микола вийшов синяком під оком, а сказав, що він насхится упав ненароком. Після саміту для мене чорні дні настали. Цілий тиждень обструкція вдома панувала. Ні борщі, супи, котлети, взагалі гаряче, так накладено ембарго, що аж шлунок плаче. Сплю на лавці у сінях, а двоспальне ліжко захопили моя Галя і сіамська кішка. Отака історія з тим самітом клятим. Тож, хочу вам напослідок ось що я сказати. Якщо раптом закортить вам на саміт зібратись, треба, хлопці, до саміту добре готуватись. Щоби потім не ходити у поганій славі, саміт треба проводити в нейтральній державі. Синяків тоді не буде, буде стиль високий. Мир і злагода й консенсус та сімейний спокій. Про цей саміт розповів мені приятель з Хмельницького, де від його згадок і думок почне падати сніг разом з північно-західним вітром до 6 метрів, який вночі змерзне до 9 градусів, а в день до 1. Ось і все на сьогодні.
А вам я раджу, кожен день, друзі, вживайте хоч потрошки сміху. На здоров'я вам і на радість, погоді на втіху. Зустрінемось!